Мир на умовах Києва та зниження газових тарифів щонайменше вдвічі. Юлія Тимошенко назвала головні завдання своєї команди на найближчий час. Сьогодні вона побувала у Марганці та Нікополі на Дніпропетровщині. Зменшувати суму у платіжках пропонує за рахунок вітчизняного газу. За словами лідера Батьківщини, її програма «Новий курс» передбачає також системні зміни в освіті, медицині та зростання зарплат і пенсій. Перший крок, який треба зробити, це перейти на цю персоніфіковану систему пенсійного забезпечення. Це може зайняти 3-4 місяці. Ми можемо перерахувати всі внески, які людина отримала за все життя. Дані такі у держави є. Подивитися на індексацію, на депозитні можливі відсотки і сформувати кожній людині, незалежно від того, вона вже на пенсії, чи вона тільки починає працювати, її власний пенсійний рахунок.